Компенсація на відбудову українців, житло яких постраждало через обстріли росіян, почали користуватись національною програмою «Є-відновлення». Максимальний розмір допомоги – 200 тисяч гривень. Право на виплату мають повнолітні громадяни України. Кошти можна витратити на придбання будівельних матеріалів або оплату послуг із ремонту житла. Однак за умови, якщо воно розташовано на підконтрольній Україні території та підлягає відновленню, будівлю обстежує спеціальна комісія, сформована органами місцевого самоврядування та оцінює збитки. Результати перевірки та повна інформація про понівечене житло вноситься в Держреєстр пошкодженого та зруйнованого майна. Подати заявку на отримання компенсації українці можуть онлайн через застосунок «Дія» або письмово в центрах надання адмінпослуг. Не зможуть скористатись послугою раніше судимі громадяни, підсанкційні особи та спадкоємці без документів, які підтверджують їхнє право на житло. Зазначу, на Кіровоградщині вже зареєстрували 57 пошкоджених окупантами житлових будівель, які потребують відновлення. 8 категорій об'єктів підпадає під компенсацію. Це в тому числі і гуртожитки, житлові будинки, одноквартирні, багатоповерхові будинки, особливо в частині самих квартир, дачні будинки і об'єкти, які були прилаштовані під житло, але люди мали там юридичну прописку. Важливо, що на момент подання заяви об'єкт не повинен бути відремонтований.